Доброго ранку, в ефірі «Я Поділля», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Близько 60% такою була явка виборців на місцевих виборах в чотирьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини. Про це розповів голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, явка на місцевих виборах, як показує практика, завжди більша, аніж на парламентських чи президентських. Тому вибори 22 грудня не стали винятком. Порушень виборчого законодавства в день виборів зафіксовано не було, додає Юрій Ануфрієв. Нагадаємо, вчора, 22 грудня, відбулися перші місцеві вибори в чотирьох новостворених ОТГ Хмельниччини – Сахновецький Старокостянтинівського району, Заслучненський Красилівського, Плесенський Шепетівського та Сахновецький Заславського району. Мешканці цих громад вчора вперше обирали голів та депутатів місцевих рад. 68% виборців проголосували вчора на виборах голови та депутатів сільської ради Сахновецької ОТГ першої територіальної об'єднаної громади, створеної в Старокостянтинівському районі. Як голосували жителі громади і чого очікують від виборів, розповість Неля Шпулак. Це виборча дільниця у селі Красносілка Старокостянтинівського району. Тут можуть проголосувати 758 виборців. Саме стільки внесено до виборчого списку. Алла Мельникова прийшла голосувати усією родиною. Каже, довго над вибором не думала, адже давно визначилася, за кого голосуватиме. Я їх знаю, вони мої, вони мені нічого не обіцяють, я їх знаю, я їм віру і довіряю. У громаду об'єднується 8 сіл двох сільських рад – Сахновецької та Іршиківської. Микола Терещук каже, що громадою жити краще. Ще громади не пробували, будемо бачити. Чекаю, щоб на краще все було. Від села Красносілка до сільської ради ОТГ має бути обрано 4 депутати. Тому на кожен округ виготовили окремі бюлетені з прізвищами кандидатів. Саме це створює складність як для виборців, так і для членів ДВК, яким треба видати виборцю саме його бюлетень, каже секретар дільничної виборчої комісії села Красносілка Валентина Петляк. Ну, вони перші і важкі для нас. На сьогоднішніх виборах комісія працює по округах. Важко нам працювати. Ну, ми стараємося, ми працюємо. Порушень поки що не було. У селі Сахнівка, яке має стати центром новоствореної громади, жителі на цих виборах голосують активніше, ніж на парламентських, каже голова місцевої дільничної виборчої комісії Раїса Чижова. Активніше йдуть. Як думаєте, чому? Думаю, через те, що у нас обирається, для нашого села вибирається голови ОТГ. Переживаю, так, щоб було все добре, щоб правильно вибрати, вибір зробити. І через це так йдуть. Відзначає хорошу явку виборців на дільниці у селі Сахнівці і офіційна спостерігачка за виборами від однієї з партій Вікторія Маєвська. Та додає, порушень на дільниці поки немає. Ну, явка виборців хороша. Люди приходять вже з самого ранку, з 8 ранку. Слідкуємо, щоб не було ніяких порушень на дільниці. Ну, все гаразд. Поки порушення? Ні, немає порушень. У селі Сахнівці зареєстрований 721 виборець. До опівдня проголосувала майже половина. Ті, хто проголосував, не очікують після виборів на великі зміни. Кажуть, аби гірше не було. Кращого, якщо знаєте, так як є, хай буде, не гірше хоч було. А що мені ті вибори дадуть і щоб мені легше? Але ж треба ж голосувати. Як ти казав, свої люди в своєму сині повинні щось робити. Не мені, то комусь буде добре. На території Сахновецької ОТГ було створено 5 дільниць для голосування, на яких зареєстровано 2436 виборців, каже голова Сахновецької сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. Та додає, кандидатів у депутати зареєстровано теж багато. В нас на голову сільської ради зареєстровано 2 кандидати. Це є діюча голова Яснюк Алла Іванівна і ще один претендент – це Вузний Василь Васильович зареєстрований. От, виходить, в нас є 64 зареєстрованих кандидати в депутати. У нас депутатів багатенько. Висувалися кандидати і від партії, від «Слуги народу», від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» і самовисуванці також. Люди також самі себе також хочуть щось краще для села. Результати виборів усіх чотирьох новостворених ОТГ Хмельниччини, де проходили вибори, згідно закону, мають бути оголошені не пізніше 27 грудня. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На дільницях краю під час вчорашніх виборів надзвичайних подій зафіксовано не було. Заяви про порушення виборчих прав до співробітників поліції не надходили. Про це повідомила Суспільному начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Загалом забезпечували порядок на виборчих дільницях чотирьох ОТГ області 147 працівників поліції.
Наш випуск на цьому завершено. До зустрічі в ефірі «ЮА Поділля».